Українці розлетілися по всьому світу. Як ті пташки почали шукати інші місця для того, щоб пожити. Ірландія. Ця країна прихистила дуже багато наших українських людей, які потрапили у біду від повномасштабного вторгнення Росії на нашу маленьку і незламну Україну. Це український центр, де збираються наші маленькі українці. Він допомагає, він гуртує, він заліковує рани. Він існує з травня 2022 року і очолює його пані Оля. І сюди можна прийти у разі того, коли в тебе відчай, чи коли ти хочеш просто поспілкуватися з людьми і отримати певні освітні програми. І, звісно, тут працюють волонтери. Тож закликаємо, хто є, приходьте. Це освітній центр для українців. Антифакс, супер, такий, короче, чельчик. І він сьогодні відбував. Ви на фільм? А у вас є квиточка? Доброго дня. Це Дублін, Ірландія, і сьогодні ми на презентації фільму, продюсером якого є Яніна Соколова, за підтримки посольства України в Ірландії. Пані Ларисо, щиро дякуємо вам за цю презентацію. Скажіть, наскільки швидко це було організовано і що ви очікуєте від результатів? Та як це швидко організовано? Я була в листопаді, я зустрілася з пані Ларисою, зрозуміла, що ми на одній хвилі, і запропонувала зробити такий захід. Мені здається, круто, коли існує така колаборація, і, наскільки я розумію, цей центр займається якраз проектами та активно для українців. Зокрема, щойно тут був урок музики і дуже круто. Тут були ірландські танці. Ірландські танці, супер. Сподіваємося, що скоро будуть українські танці також. Ага. Ну, тому ми якби домовилися, пані Лариса мене сконтактувала в свою чергу з людьми, які працюють тут, з Олею, зокрема, яка організувала тут технічно весь показ. Решта, сподіваюся, наступного разу ми на більшу аудиторію зробимо перегляд, ми просто будемо планувати трішки. Так, заздалегідь, бо ми доволі, так, заздалегідь, тому що доволі швидко. Це досить швидко. Пані Ларисо, ну, а які ще мистецькі заходи? Що ми ще побачимо? Що ми ще побачимо саме від Яніни Соколової, яка вже намагається зняти інші проекти свої? Та ми нічого ще не обговорювали. Буде щось нове, будемо тримати кіпентач і залюбки будемо обговорювати, будемо робити. Ми залюбки посольство залюбки сприяє, допомагає робити мистецькі цікаві заходи. І як, наприклад, ми будемо робити показ фільму, який номінований на Оскар, наш документальний фільм «Будинок із кріпок». І багато всього ви вже тут. Пані Вікторія, певний час, то ви, в принципі, бачите і спостерігаєте за діяльністю посольства, і не тільки посольства, а взагалі громади. Ми всі зараз працюємо разом, громада, українці в Україні, різні мистецькі платформи, посольства, ми всі однаково працюємо на одну мету. Спасибі, щиро дякую за бесіду, дякую. Хай кожен на своєму місці принесе і пришвидшить перемогу. Дякую. Дякую. Закінчили. Інженера сапів. Так що вчимо Україну, це хороше. Дякую. Вітаю вас, щастя, удачі вам. Дякую, що навістила. А куди приїжджали? До прикриття бойових машин піхоти, броньованих машин піхоти. І нас накрили мінометним вогнем на той час. У нас було на той чоловік 15 нас одразу поранило. Точно не скажу, але десь так. І може там, хто залишився цілий, вони нас просто витягували з поля бою. І все, ніяких подвигів я там не робив. Сьогодні в мене унікальна подія. Сьогодні я зустрічаюся з пані Яніною Соколовою, з людиною, яку знають в Україні всі, яка може дозволити собі гостре слівце, за якою стежать і яку люблять. І сьогодні вона презентує в Ірландії, в Дубліні, фільм. Вам слово, пані Яніно. Що це за фільм, як ви стали продюсером цього фільму і що він має все ж таки донести?
Ну, по-перше, я дуже щаслива. Всім привіт, слава Україні. Дуже щаслива бути в Ірландії. Мені здається, ментально і морально, і психологічно, і матеріально Ірландія дуже нас підтримала. І я вдячна всім абсолютно, починаючи від пані посла, пані Лариси, і всіх, хто із британського і ірландського уряду зараз висловлюють свої слова підтримки. Я розумію, що це наші друзі, і рада бути тут. Напередодні я була ще і в кількох центрах, в яких були українці, і знаю, що дуже важко зараз бути на чужині, тому мені, напевно, легше, ніж вам, тому що я приїхала з дому і зараз додому поїду. Ось, з приводу фільму, так, сьогодні ми привезли сюди фільм, він називається «We are Soldiers». Це фільм, якому кілька років, це документальна історія про трьох воїнів, з якими ми познайомилися в госпіталі. Це фільм копродукція Франції та України. Французький продюсер з боку Європейського Союзу і французький оператор, і режисерка, і продюсер Світлана Смірнова, і я з української сторони. Тобто це така наша робота чотирьох. Ну і плюс ще команда в основному вся знімальна французи. Чому французи? Тому що для нас було важливо, аби ми нашим замиленим і дуже емпатичним до своїх оком не показали те, щоб не змогли розгледіти або рефлексувати європейці. Тому мені здається, що цей фільм, взагалі, в принципі, кіно військове, круто, коли знімають іноземці. Це набагато точніше виходить, тому що ми занадто заглиблені ці всі історії. Ось, фільм має трьох героїв, трьох солдатів, які кожен зі своїх причин прийшли на війну. Фільм дуже емоційний і фільм, в якому багато правди, немає автоматів, кулеметів, танків і там, не знаю, мертвих тіл. Тобто там дуже багато душі, емоцій і мізків. На жаль, поки коли ми запланували, що буде показ в Ірландії, і я зв'язалася з героями фільму, не до всіх вдалося додзвонитися, і один із наших героїв, Олексій Соколовський, на жаль, загинув в Бахмуті. Якраз от ми запланували, і прийшов тиждень, і його дружина повідомила, що він загинув, і ми не можемо забрати навіть тіло, бо воно в червоній зоні в Бахмуті, і так там і лежить. Але сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо з допомогою наших евакуаційних і медичних служб українських Збройних сил України дістати тіло Олексія і гідно його поховати, як воїна, яким він, власне, був. Тому фільм особливо зараз для нас всіх чуттєвий, чутливий. І мені здається, треба багато такого кіна показувати в європейських країнах. Чому? Тому що ми показуємо людей. Ми показуємо не сводку новин, яку вони бачать щодня, а ми показуємо людей. І ці люди розповідають, чому вони там. Вони інколи втратили кінцівки, як один із героїв нашого фільму Анатолій Фатіїв. І він не може пересуватися, сам пересувається на милицях, але при цьому веде дуже активне життя. Як вклалася ваша доля зараз? Наскільки журналістська діяльність допомагає вам вижити в цих непростих ситуаціях? Та я не знаю, таке питання цікаве. Як допомагає вижити? Так, як всі. Я людина передусім. Журналіст, не журналіст, людина. Я не знаю, як всім. Журналістика, як кожна професія, як музика, яку викладають тут, як операторська робота, якою зараз займається ваша команда, вона підштовхує нас до розуміння того, що ми щось робимо для того, щоб війна скоріше закінчилася. І журналістська професія одна із таких. Власне, говорити людям правду, чого рідко можна знайти в цій пафосній, інколи чорній, а інколи дуже блискучій мішурі, якою перенасичені ресурси. Тому ми говоримо правду, і в цьому наша сила. Я не знаю, як доля моя склалася. Та нормально склалася. Живу в Києві, виховую дітей. Діти, на жаль, в Польщі, але сподіваюся, що скоро повернуться. Моє життя не стало інакшим. Ви
запитую. Є красива дівчина Яніна Соколова, я журналіст, я ведуча. Що вас спонукає і дає вам можливість все ж таки бути і бути військовим журналістом у першу чергу? Я не є військовий журналіст. Ту роботу, яку ми робимо по військових зйомках, я не назву військову журналістику, адже я не перебуваю перманентно на фронті. Ось тому, а як це все працює? Ну, слухайте, хтось собі обирає там певну професію і їй вірний. От пані посол, вона собі обрала місію зараз, вона їй вірна. Ви собі обрали місію, ви вірні. І так і ми обрали собі місію, ми їй вірні. І як ви кажете, кудись піти на інший бік, втратити роботу. Ні, насправді тут є класний кейс, це інтернет, тому що дуже довго ми ж працювали не тільки на телебаченні, але й в інтернеті. І інтернет насправді нас врятував дуже. Тому що якби зараз не було інтернету, чимало людей би втратили просто роботу. Тому і велика підтримка там американців, Google спільноти і Литва нам дуже допомогла на початку війни технічно, дали нам можливість створювати фільми і працювати. Тому інтернет, напевно, врятував, я можу так сказати. А чому хтось стає на інший бік? Слухайте, ну люди всюди різні. На війні теж є люди різні, скажу так. Да не буду зараз приклади, щоб їх хтось не перехопив. Є різні. Всюди є різні люди. Але я не можу сказати, що українські журналісти прям масово, із них багато тих, хто став на іншу сторону. Тому ні, таких нема. Добре, дякую. Я хотіла ще запитати, чому так глибоко хочу зосередитись на тих якихось моментах, не те, що секретів, а вашого налаштування на роботу. Чим ви живете? Тому що кажуть, що Яніна Соколова дуже гостра. І складно, коли журналісти не дозволяють собі в ефірі, наприклад, якусь таку нецензурну лексику. І коли я готувалася до інтерв'ю, то мене, наприклад, і попросили запитати, чому це буває. Але я розумію, чому це буває. Ні, не чому це буває. У нас просто чітко розділені формати. Є формат антипропаганди російською мовою, де ми застосовуємо нецензурну лексику для того, щоб людям було більш понятно на рідному їх язикі. Ну, нецензурному. Mm-hmm. Тому це тільки цей проект у нас з такими гострими слівцями. А решта україномовного контенту, ну, може, колись хтось мене доведе, то я можу щось емоційно сказати, або я буду в несобі від несправедливості. Але такого контенту дуже мало. А чому не боїмося? Слухайте, ну, що вже боятися? Mm-hmm. Добре, нема, ну, на завершення, звісно, ваші плани, що ви думаєте далі, як працювати? Які проекти? Так само відчайдушно, як ми і працювали. Що думаю далі? Я думаю, що ми будемо створювати більше контенту. І зараз у нас велика місія – це наша лінія психологічної допомоги, яка діє безкоштовно для всіх українців. І 150 людей погодилися зі всього світу, українці зі всього світу, і з Британії, і з Ірландії, якщо про острівні країни говорити. Вони погодилися працювати безкоштовно на волонтерських засадах, професійні психологи, які зараз по всьому світу розсіялися. І це зараз наша основна місія, тому що ми запустили 3 лінії, зґвалтовані жінки, військові і абсолютно всі українці, кризова лінія загальних питань. Оце те, чим ми зараз горимо і хочемо, щоб це набуло ще більших масштабів, аніж є зараз. Тому от буквально вчора я про це говорила, і завтра я теж поїду до України, і у Львові у нас буде якраз на цю тему теж розмова з командою. Ну, от це тим, чим я займаюся. А це фонд. А з приводу журналістської роботи, та я не знаю, будете ще більше бачити інтерв'ю, більше документальних фільмів, зокрема такі, як сьогодні тут. Ми будемо просто говорити правду і будемо очима війни для українців, аби вони знали, що насправді відбувається. Нічого особливого ми робити поки що не збираємося. Добре, дякую. Натхнення вам. Спасибі, пані. Прикриттям бойових машин піхоти, броньованих машин піхоти. І нас накрили мінометним вогнем на той час. У нас було на той... Чоловік 15 нас одразу поранило, точно не скажу, але десь так. І вже там, хто залишився цілий, вони нас просто витягували з поля бою. І все, м'яких. We will have Q&A session now, so if you need any translation in English, I would be happy to help you. Because she will be speaking in Ukrainian. Would be nice. Okay.
Nice to see you, not again, but the first time. Це, я рада дуже сьогодні бути з вами. По-перше, я відчуваю ментально близькість ірландців з огляду на моє дуже коротке, але плідне спілкування з ними, робоче. Не знаю, як вам тут, я про українців, але тут комфортно бути ментально, це точно. Я мала можливість, подорожуючи з дітьми, за цей час відчути. Я сьогодні би хотіла кілька слів сказати про фільм. Дійсно, Оля права. На жаль, Олексій Соколовський загинув. Коли ми з пані Ларисою обговорювали взагалі, який фільм вам показати, тому що у нас вийшло одразу кілька фільмів. Один із них називається «Чисте зло». Це фільм про зґвалтованих українок росіянами. Я зрозуміла, що в такому ком'юніті ви всі взагалі носа опустити, дивитися це складне кіно, тому можете його вдома подивитися в інтернеті, ось не в такому залі. Але той фільм, який ви ще не побачили, чому він цінний для нас і класний, тому що його робила спільна команда французів і українців. І ці французи, вони мають свій погляд на те, що відбувається. І, ну, ясно, що про український погляд, але в цілому фокус і ракурс того, що ми з вами бачимо, відрізняється від того, що бачать французи. Вони все ж таки, у них human stories. Я трошки перекладу. Так. Women and girls who've been raped by Russian troops during this war, but she decided not to show it for our community because it's very heavy movie and we all had this trauma. So if you want, of course, you can watch it at home on its on internet, so you can watch it and with the English subtitles, so it's So the movie has English subtitles, you the same as we had here. And this movie about guys, the soldiers, it was made with a French company, and of course French people, they have a bit different perspective to what's going on and how they see it. І тому, коли ми фільм возили по різних фестивалях, зокрема там в європейських фестивалях, було дуже, дуже легко якось його всюди показувати після фестів, тому що багато хто говорив нам, що круто, що ми взяли французів, які це знімають, тому що вони не настільки інтегровані в ті проблеми і внутрішні переживання, і інколи категоричність, яку мають українці. Ну, вже так говорили 3 роки тому, вже про категоричність нічого не говорять після повномасштабного вторгнення, вже всі стали категоричні. Ось, але фільм саме такий, який ви побачили. They support Ukrainian army now as much as they can, and they are actively involved in volunteering. That's all. Якщо ви маєте якісь питання, буде круто, якщо будете їх ставити. Мій монолог завершено. Я не знаю, що вам ще розказати про це кіно, ніж те, що ви побачили. Oh, sorry. And also you can donate to Alexey Sokolsky Mazur, if you want. Так, є тут картка його мами, це картка саме його мами. Тобто ніяких посередників немає, ви просто мамі допомагаєте все. Так. Дуже дякую за фільм. Дуже чутливий, дуже людяний. Прямо відчувалося, наче розмова з цими персонажами, як наче вони прямо з нами тут зараз. Де знайти себе в Ірландії? Звісно, люди шукають роботу, люди знайшли прихисток. Країна подарувала українцям цей прекрасний шанс почати нове життя на новому місці, перечекати цю страшну війну і повернутися потім додому. Але культурний освітній центр, який створений у Дубліні, він дає ще змогу розвиватися. І тому хай волонтери приходять, тому що тут у нас відбуваються прекрасні заходи. І, звісно, наші українці теж викладають тут як викладачі.